приїхав забрати людей з цього пекла. З Богом. Діти, будете плохо вчитися, станете як ті дяді, дяді із так називаємо ЛДНР, які безбожно розрушають школи. Ну а потім, звісно, станете чорноземом. Ось вона середня школа Стельмахівки. Що ви знайшли в ній? Бля, б'ють і б'ють, просто. Коротше, на цьому боті Стельмахівки ще залишилися люди, але наші військові хлопці кажуть, що вони не готові їхати. А вони гуляють собі. Просто сообщите, що да. Да, я живая, я тут. Как? Руднева Людмила Артуровна. Так, это дочку зовут? Да, дочь. Дочь, пожалуйста, Стельмахівка. Мама жива, здорова, весела. Дай Бог, чтобы так и было. Ребята, блин, ну держитесь. Як бачите, нікуди вони не хочуть їхати. Ось так. Навіть немає в них відповіді, заради чого вони залишаються тут. Ось така от ситуація. Іду зараз на той бік забирати бабусю та Геннадія з дружиною. Сподіваюсь, що вони погодяться їхати. Міш, твої свинки пасуться, все нормально. Бачиш? Ось вони. Красуні твої. Біля будівлі, все добре. А от, власне, наша біологічна зброя. Давайте. Бачите, вони дивляться зараз в сторону окупанта. Ще трішечки і полетять. В атаку. Дорогі мої, ну давайте, поїхали. Давайте, слава родники, Богу. Слава Богу. Слухайте, ну це люкс. Ось це евакуація. Воу. Тримайтеся, бабусечка, зараз. Все, виїжджаємо. Давай, бабусь, тримайся. Їдемо. Звідси. Все, Геннадій зі своєю родиною в безпеці. Зараз їдемо на Харків, а вже 2 січня вони поїдуть до своїх односельчан, до стельмахівців. Отже, все добре. От такий новий рік. А мені, до речі, треба встигнути ще на застілля. Тому що в Дніпро треба їхати зараз. І всіх з Новим роком! З Новим роком! З Новим святом, з Новим роком!